У травні львівські хірурги вперше в Україні прооперували хлопчика з рідкісною недугою, що не зустрічали у своїй практиці навіть досвідчені лікарі. У серпні Дмитрик з Рівненщини приїхав на контрольний огляд до своїх рятівників. А 2,5 місяці тому медики дивувалися, як з такою дуже рідкісною вродженою вадою дитина взагалі живе. Дитина вижила. Попри все, вона і дожила до операції, і до діагностики, і боженька любить наших пацієнтів. Малюк народився з подвоєною тонкою кишкою, частина якої була в черевній порожнині, а інша – в грудній клітці. При цьому міцно зрослася з життєво важливою веною. Органи травлення взагалі були не на своїх місцях. Усі сходяться на тому, що вада в дитини – це відлуння Чорнобиля. Родина мами є з зони ураження після Чорнобильської катастрофи. І думаю, що це також вплинуло на розвиток такої складної вродженої патології. Надія Кузьмич каже, що під час вагітності лікарі діагностували кисту в легенях. Пізніше взялися оперувати грижу. У Рівному хотіли усунути проблему, однак коли розрізали і побачили ваду, не могли дати ради. У нас навіть в Рівному він сам сказав, що їдьте додому, бо дитинка мере, він нас не буде жити. З такими вадами не живуть. А він нас вижив, і тут вона так само сказала, що як він вас вижив до року, я не розумію. Значить, каже, Бозя дуже хоче, щоб цей хлопчик жив. Мене здивувало, що стома тонкої кишки знаходилася в районі грудної клітки, в міжреберрі, і з неї поступав кишковий м'яз. Тобто ми зрозуміли, що ми маємо справу з дуже рідкісною патологією, вродженою вадою, досить екзотичним випадком. Частина подвоєного кишківника знаходилася поза легенями дитини. І тому в першу операцію, коли хірурги спробували скоригувати цю вроджену ваду, була знайдена петля кишки, яка невідомо яким чином опинилася в грудній клітці. У практиці львівських хірургів дитячої лікарні цей випадок теж вперше, як виявилося і в українських медиків. Спочатку це був консиліум з багатьох спеціалістів, рентгенологів, анестезіологів, хірургів. Тобто ми обговорювали кожен крок цієї операції для того, щоб вона пройшла настільки успішно. Тому що подвоєний кишківник проходив поряд з судинами, ну просто життєво необхідними, будь-який міліметр пошкодження такої судини, це є смерть пацієнта на столі, і це дуже-дуже має бути вивірена операція. Команда спеціалістів лікарні на Орлика покроково розробили план операції. І майже за 7 годин успішно усунули проблему. Це була дуже складна операція, вивірена попередньо буквально до кожного сантиметра. Нам вдалося зоперувати з 2 доступів, з грудної клітки, з черевної порожнини. В масштабах України це унікальна операція, тому що настільки складна вроджена вада, яка в малої дитини, практично в стадії декомпенсації, це складна і унікальна операція. Це не тільки в межах України, це взагалі операції, які проводяться дуже серйозних європейських клініках. Це лікарі від Бога, мені здається, що я повинна дякувати все своє життя, скільки буду жити. За словами лікарів, сьогодні у Дмитрика повністю відновилася робота усіх органів. А про операцію нагадує лише невеличкий шок. Малюк розвивається, як і його ровесники. І ще одну ювелірну операцію провела команда лікарів Львівської дитячої лікарні. Хірурги видалили у новонародженої дівчинки пухлину, яка важила майже половину маси тіла немовляти. Камося, Камілочка. Хто ім'я? Чоловік нас почав зі першу дівчинку називав, потім я хлопчика, а тепер він знов дівчинку називає. Це Каміла, нині важить 2600 і готується до виписки, а 26 липня дівчинка народилася 3600, з них кілограм 700 грамів – це була пухлина. Уявити розмір можна за цією зеленою кулькою. До цієї крихітки увага була прикута ще до її народження. Пухлину в Каміли виявили ще, коли вона була в утробі матері. Відтоді жінка була під спостереженням медиків і боролася із своїми емоціями. Я просто ридала, не знала, що мені робити. Потім сказала, Боже, дай мені мир в серце, щоб я не переживала, щоб я доносила цю дитинку. Бо якби я переживала, я могла би передчасно родити, і дитинка б загинула.
І я відчула, як в мене в серці настала повна тишина. Я перестала переживати, і мене не турбували більше думки такі жахливі якісь. Дівчинка народилася через кесарів розтин у Львівському перинатальному центрі. Тільки дістали дитинку і зразу шторку переді мною засунули, і я не бачила дитинки. Ну, це на щастя, тому що я її не бачила зразу. Бо, напевно, якби побачила, ну, дуже жахлива картина була. Донечку Леся побачила вже після операції, яку провели на четвертий день від народження Каміли. Ситуація вимагала не відтягувати втручання. Дитина народилась практично з гігантською доброякісною пухлиною, крижово-куприковитою ретомою, яка займала практично 45% маси тіла дитини. Було відомо пренатально, що дитина народиться з цією вродженою вадою. Колеги, акушер-гінекологи готувалися до цих пологів. Дитині було, матері було проведено відповідне цісарський розтин при час пологів. Дитина була скеновувана до нас в лікарню, коли виявилося, що масштаб пухлини такий, що цілісність оболонок вже пошкоджена, і дитина, що пухлина просто не витримувала об'єм, і на третій день почала кровоточити, і відповідно нам прийшлось проводити оперативне втручання практично по ургентних показах. Хірурги дитячої лікарні за останні 4 роки врятували життя 4 малюкам з такою вадою розвитку. Частота таких аномалій один випадок на 40 пологів. Ризик великий, навіть якщо розміри пухлини становлять третину від тіла дитини. А тут 45%. Операція зайняла практично 2,5 години. Ми виявили, що пухлина кровопостачається дуже важливими судинами, які потрібні на майбутнє для життя дитини. І займала вона практично всю задню поверхню тіла дитини, сідниці, до поперекового відділу хребта і під кістками. Знаходилась частина цієї пухлини. П'єм, що об'єм дитини кілограм 900 грам, дитинка дуже маленька, об'єм доступу до такої дитини зовсім невеличкий. Тому нам доводилося дуже-дуже акуратно стежити за крововтратою, і за це для команди, яка працювала в тій операції, це був важкий виклик. Вдалося хірургам не лише забрати пухлину, яка живилася через судини дитинки, а й зберегти усі функції дівчинки і виконати пластичну корекцію тканин, які проросли в пухлину. На місці втручання залишився лише шовчик. Ми всі ланцюжком спрацювали як одна команда, і це дало можливість дитині бути здоровою, не просто прооперованою, не просто вижити, а бути здоровою на майбутнє. Історію порятунку Каміли і ще багатьох діток, які народжуються з аномаліями, довела хибність рішень жінок переривати вагітність на пізніх термінах. Збільшилась кількість переривання пологів в пізньому терміні вагітності, стараються не народжувати дітей з вродженими вадами. Хоча на сьогоднішній день сьогоднішній стан медицини, хірургії дає можливість таким пацієнтам жити здоровими. Більшість, 90% вроджених вад, які народжуються, які потрапляють до нас в стаціонар, оперуються в віці до року. Каміла їсть мамине молоко, добре набирає, вже важить нині 2 кілограми 600 грамів. І готується до виписки додому, де чекають її татко, бабця та сестричка з братиком.